В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня» в студії Олена Крилатова. Мої вітання. І разом із нашими кореспондентами ми розповімо вам найцікавіші новини. Корупція, олігархи, війна на Донбасі, Північний потік-2 та реформи. Саме ці питання обговорювали під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена. Це перший візит американського високопосадовця до України. Разом з ним прибула його заступник Вікторія Нуланд. Які результати зустрічі та чого очікувати Україні від цього візиту, розбирався Владислав Євжецьких. Саме так увечері середи кортеж 30 автівок прямував з аеропорту Бориспіль до Києва. Всередині держсекретар США Ентоні Блінкен та його заступник Вікторія Нуланд. Це перший візит американських високопосадовців до України після президентських виборів у США. Зустрічі з українськими топ-чиновниками Ентоні Блінкен розпочав із міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Окрему бесіду держсекретар провів із лідерами фракцій Верховної Ради України. Здебільшого обговорювали реформи. Після Блінкен завітав до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. А Вікторія Нуланд поспілкувалася з мером столиці Віталієм Кличко. Зустріч для преси відбулася вже наступного дня. Окремо підкреслили питання реалізації реформ в Україні та повальну корупцію. Є дуже багато різних інтересів, які шикуються і виступають проти зусиль України щодо реформування та боротьби з корупцією. До них належать зовнішні сили, такі як Росія та внутрішні сили, такі як олігархи. Американці також активно кажуть про земельну реформу в Україні. Проте, за словами економістів, в нашій країні вона не реалізується повноцінно. Для того, щоб, скажімо, экономика пополнялась, очень важно, чтобы земля была предметом купли-продажи, чтобы землей владели эффективные собственники. А Америка, очевидно, дает понять, что если вы не будете идти теми реформами, не только земельными, а судебной реформой и другие изменения, которые уже давно произошли во всем мире, то экономического роста в Украине ждать просто будем очень долго. Енергетичне питання – одне із найактуальніших для України та для США, які є експортерами сланцевого газу. «Північний потік-2», який будує Росія для постачання палива до Європи, становить загрозу для транзиту через українську газотранспортну систему. Тому закінчення будівництва призведе до втрат у держбюджеті. Щорічна сплата за транзит через Україну приносила приблизно 3 мільярди доларів. Украина потеряет эти деньги, естественно, какие-то инвестиционные возможности, какие-то даже затыкания бюджета для Украины намного сложнее. И Америка как партнер, очевидно, предполагает, что лучше бы Украина развивалась, чтобы эти деньги все-таки попадали в украинский бюджет. Також обсудили питання загострення ситуації на Донбасі та стягнення військових сил РФ до кордону з Україною. Підтримують нас і дійсно підтримують не тільки на словах, у справах. Наш суверенітет, нашу територіальну цілісність. Вважаю, відверто говорю, що було багато кроків зроблено для того, щоб зупинити ескалацію, яка відбувалася нещодавно уздовж наших кордонів. В цьому відношенні ми активно розглядаємо можливість підвищення співпраці та допомоги Україні щодо безпеки. Своїм візитом топ-чиновники США показали, що зацікавлені у розвитку України, кажуть експерти. Тонкий дипломатичний сигнал був очікуваний, як на мене, тобто і неважливо, на якому рівні це було би зараз. Тобто це такий сигнал до продовження реформ, до їх реальної імплементації. І так само є питання по двосторонній співпраці, є питання, в принципі, знову ж таки, по ідеї залучення відповідно Сполучених Штатів. Тобто я думаю, що Ентоні Блінкен побачив, наскільки залученість Америки для України на сьогодні, надзвичайно, є дуже важливою. Також представники Держдепу побували біля стін Михайлівського собору, де вшанували загиблих на Донбасі українців та зустрілися з предстоятелем Православної церкви України. Владислав Євжецьких, Денис Ларко, 7 канал. На честь Дня пам'яті та примирення одесити поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Попри дощ, приблизно півсотні людей зібрались біля меморіального комплексу у парку Шевченко. До речі, з цього тижня там знову несуть вахту пам'яті одеські школярі. Подробиці дивіться далі. Із урочистостями у п'ятницю вранці одеські школярі заступають на почесне чергування на посту номер 1 біля вічного вогню пам'ятника невідомому матросу. На відкритті вахти пам'яті сотня учнів і почесні гості. Мені дуже приємно, що я беру участь у цьому дійстві, тому що якби не ці люди, я б тут не могла стояти. Вони захищали моє місто Одеса, а я своє місто дуже люблю. Традиції почесної варти на посту номер 1 вже 53 роки. Щоправда, у 2020-му довелося зробити перерву. Сьогодні надзвичайно приємно, що ми змогли її відновити, бо минулого року діти через пандемію не могли стояти, вартувати тут. Цього року ми вирішили, що вже можемо забезпечити їх безпеку, і діти сьогодні приступили. А вже у суботу, 8 травня, біля вічного вогню пройшла церемонія до Дня пам'яті та примирення. Спочатку представники різних конфесій провели молебен. І наша пам'ять, звісно, должна бути діяльною. И наша ответственность за мир, который должен быть среди нас, и должны мы хранить его как зеницу ока, эта память должна быть также деятельной. Каждый на своем месте должен делать все необходимое и зависящее от него, чтобы мир был среди нас и в нашей Богом хранимой стране Украине. Після молебну учасники церемонії поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Попри зливу на Алею Слави прийшли понад півсотні одеситів, аби вшанувати пам'ять загиблих у боротьбі з нацизмом. Скорб, чувство уваження тим людям, які дали життя за нашу страну, за наше будущее. Чувствую боль за ушедшие жизни воинов. И, конечно же, я вспоминаю о своей семье в том числе, потому что у меня и из бабушек, дедушек, как раз вот из 4 человек, вот 3 воевали, и дедушка мой погиб на фронте, причем что интересно, что он погиб, как я уже узнал из архивов, будучи инженером и работая на заводе испытательной станции имени Лепсе, то есть инженером высокого ранга, 2-го ранга, он погиб в штрафбаке. Зазначу, День пам'яті та примирення та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Україні відзначають з 2015 року. Євген Міглей, Владислав Євжецьких, Євген Ішменцев, 7 канал. Кожен 10-й українець зустрічався з наркотичною залежністю серед свого ближнього кола, а кожен 5-й стикався з алкоголізмом серед близьких. Притому серед молодих людей 18-24 років цей показник іще більший на 10% за середній. Як протидіяти наркотичній та алкогольній залежності у сюжеті далі. В Україні щонайменше 7 мільйонів людей вживають наркотики. Це дослідження Інституту майбутнього. В організації стверджують, що наркотична та алкогольна залежність в Україні стала справжньою пандемією. Особливо серед неповнолітніх, які вживають і так звані дизайнерські наркотики та солі. Ситуація з дітьми 13-18 років насправді критична, реально критична. І не бог, щоб ці діти подоживали до 18, тому що вони зараз вживають синтетичні наркотики, що дають з 2-го, 1-го разу фізичні зміни в корі головного мозку. Поширеність наркотичних речовин пов'язана з розвитком інформаційних технологій. Нині, щоб придбати заборонені речовини, достатньо мати смартфон. Протидіяти наркоторгівлі важко. Є безліч механізмів. МВД з точки зору і інші правоохоронні органи, які займаються питаннями виявлення таких злочинів, пресікання того, щоб вони взагалі були, виявлення осіб, які причасні, притягнення їх до відповідальності. Це цілий комплекс. Але комплекс набагато більше. У нас, в принципі, треба ще брати ту ситуацію, що є наркозалежні, яким треба надавати допомогу. І якщо наркозалежних менше, то й менше попиту на відповідні наркотичні засоби. Проблема наркотичної залежності актуальна не тільки для України, а й для багатьох країн світу. Як мені відомо, величезною проблемою в США є використання опіоїдних наркотиків. Син мого однокласника помер від передозування такими речовинами. Це є великою проблемою серед бідних верст американського населення і в сільській місцевості. Коли я жив у Штатах, то великою проблемою був амфетамін, який викликає сильну залежність і завдає великої шкоди головному мозку. Водночас наркотична залежність виліковна, та все залежить від мотивації людини та підтримки близьких. Проблема, її можна вирішити. Болезнь ізлічима. Вона реально піддається лікуванню. Це 100%, і я цьому живий свідок. Якщо ми будемо брати статистику 10 чоловік, ну це я прям взагалі мега таку надіжну статистику говорю. Із 10 чоловік 3 виздоравлюють. 3, к сожалению, умирают, и это факт. И 4 ходят по кругу. Что такое по кругу? Это срыв. Проблема наркотичної та алкогольної залежності часто зумовлена непорозумінням всередині родини та відсутністю любові з боку близьких людей. А якщо вже виникла така проблема, допустим, в сім'ї, де є підросток або взагалі взрослий чоловік, цю проблему треба вирішувати всім разом. Человека оставлять наедине с таким серьезным комплексным заболеванием, как алкоголизм и наркомания, категорически нельзя. Ему надо помочь, помогать, сделать все возможное для того, чтобы он в себя поверил, и чтобы у него естественно пошли вырабатываться эндорфины, дофамин и серотонин. Експерти спільно з державою напрацьовують стратегію боротьби з наркоманією в Україні до 2026 року. Також фахівці розробляють законодавчі зміни, які регулюватимуть допомогу наркозалежним. Адже нинішні офіційні документи недосконалі. Одні нормативні акти суперечать іншим, а у Кримінальному кодексі використовується ще радянська термінологія, яка не визнана світом. Андрій Ярковой, Богдан Красавцев, 7 канал. Україна утопає в пластиковому смітті, а пандемія коронавірусу тільки погіршує ситуацію. Одеса теж б'є антирекорди і входить в трійку найбрудніших міст України. Експерти визнають, що єдиного магічного рішення проблеми забруднення не існує, адже переробка може лише зменшити наплив пластику, а от повністю його позбавитись можна тільки завдяки усвідомленості і небайдужості громадян. Детальніше дивіться в наступному сюжеті. В Україні 6 тисяч офіційних звалищ, на яких сьогодні накопичилось понад 12,5 мільярдів тонн відходів. Щоб більш наочно уявити собі цю масу сміття, цього раз підставою 20 кілометрів і висотою в 10 кілометрів. Еверест зі сміття. За неофіційними даними, це тільки мала частина айсберга, адже неофіційних звалищ у нас понад 35 тисяч. Україна тільки зараз намагається робити перші кроки до скорочення відходів. Якщо порівняти масштаби, у Європейському Союзі переробляють 42% пластику, а от в Украине лише 12,5. Самая большая проблема – это пластик, потому что он может лежать около 200 лет. И если его не убирать, это проблема, потому что он разлагается, он токсичен, вот, и он плохо влияет на землю. Протягом 3 років Кирило збирає команду зі 150 небайдужих одеситів. І вони разом прибирають найбрудніші парки і узбережжя Одеси в костюмах супергероїв. А от що робити вже з зібраним сміттям, найкраще знає Юлія Мархель. Вона одна з організаторок World's Cleanup Day. Ще в минулому році вони зібрали 763 тонни сміття і потрапили до книги рекордів Гіннесу. Наразі ж вона запустила онлайн-карту точок прийому вторсировини разом з проєктом «Let's do it Ukraine». Сортування починається не з сортування. Сортування починається з пункту, куди ми будемо щось здавати. Потрібно знайти найближчий пункт, дізнатися часи прийому, що приймають, як приймають, тому що в кожного пункту свої міні-правила. І тільки потім, вже, коли йдемо в магазин, на базар, задумуватися, що мені купити, в якій тарі такій, щоб я не на сміттєзвалище потім це виконав, а здав свій найближчий пункт прийому вторинної сировини. Ще один популярний громадський рух, який міг би надихнути одеситів – Two Minute Beach Clean, мета якого полягає в двохвилинному, але регулярному прибиранні пляжів. Виріс проєкт зі звичайнісінького хештегу. Just pick it, snap it, tag it, you'll make a difference. Так розповідає про філософію проєкту Мартін Дорі, один із головних натхненників ідеї. Вигадав він його ще в 2009 році, але популярності воно набуло взимку, у 2013-2014 року, після серії жорстоких штормів в Північній Атлантиці, які залишили пляжі по всій Великобританії заваленими пластиком. Згодом Мартін почав використовувати хештег в Інстаграм і Твіттер. Тоді з'явились тисячі постів з усіх континентів. Ідея виділити зі своїх рутинних справ 2 хвилини на прибирання сміття з пляжів надихнула увесь світ. Чому це повинно тут знаходитись? Це вбиває природне середовище і ніяк не розкладається, тільки розпадається на все менші і менші частини. Тварини помилково приймають його за їжу, і воно може удушити тюленів або дельфінів, а також його виловлюють рибаки у своїх сітях. Пандемія теж привносить ускладнення до ситуації з утилізацією. Наприклад, щоб запобігти поширенню вірусу, маски в Китаї збирають як небезпечні відходи. В Таїланді за збір масок агітує сам губернатор Бангкока. А ось в одеських реаліях захисні маски та одноразові рукавички кочують, наче пластикові кульки, аж до самого узбережжя. Слід пам'ятати, вірус може залишатись на тканині протягом декількох годин, тож не можна викидати засоби індивідуального захисту в урну, заздалегідь не загорнувши їх в пакет або іншу герметичну упаковку, а це означає додаткові відходи. Я, когда иду по улице и вижу коробку или там какие-то фантики, я сам их, беру и ложу в урну. Вот к маскам никто не прикасается. Звісно ж, коронавірус вдарив по всіх сферах життя. Але найголовніше, він зупинив розгляд природоохоронних законопроєктів. Ситуація з утилізацією відходів під час карантину тільки погіршується. Все, що в силах звичайних громадян – робити мінімум, який їм доступний. Будь це здача макулатури, відмова від пакета в супермаркеті або поїздка в пункт вторсировини 2 рази в місяць. Айсель Мамінова, Євгеній Руденко, 7 канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми і надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто, ваш Суми телеканал. Залишайтесь з нами, неодмінно побачимо.